Обидва порушили правила. У Сумах 2 травня на вулиці Білопільський шлях водій Лано збив пішохода. Він їхав на жовтий сигнал світлофору, який забороняє рух. У той же час пішохід вирішив перейти дорогу на червоне світло, що теж заборонено, і опинився під колесами. Зазначимо, що все це відбувалося на очах у патрульних. Наразі деталі ДТП вивчає слідство. Допустив наїзд на 68-річного пішохода, який перетинав дорогу на червоний заборонний сигнал світлофора. Подія сталася на очах патрульних. Вони негайно ж зупинилися та надали пішоходові першу домедичну допомогу. В подальшому чоловіка було шпиталізовано до лікарні для надання медичної допомоги.